Всім доброго здоров'я. Колись подарували мені ось такий от набір мечиків і плашок для нарізання різьб. Ну, різьбу ним нарізати, так як він китайський, не є добре. Але проганяти десь трошки гайка погано закручується, в принципі, можна і нормально. Ну, не раз я вже ним, в принципі, проганяв різьбу, пробував нарізати різьбу, але ну, дуже швидко інструмент сідає, дуже швидко тупиться. Тому я нарізаю різьби старими, ще старими, є в мене запаси такими плашками, мечиками. А цей набір, в принципі, так і зараз лежить. Ну, інколи я проганяю ним різьбу. Ось такий от наборчик. Хочу я зробити для цих плашок от окремі плашкотримачі. Тому що, коли щось робиш, і дуже важко діставати плашку, плашкотримач, закручувати. І хотілося, щоб був під рукою такий кожна плашка в окремому плашкотримачі. Тому я знайшов ось таку от трубку в себе. І от ці всі плашки з набору входять в цю ось трубку. Ну і зараз я трубку поріжу, ну, відділю, ну і далі покажу, як я буду робити ці тримачі для плашок ось таких. Отже, нарізав трубочок, зачистив, підібрав ось такі от шайбочки. Ну, ще поки думаю, можливо, їх обточу всередину і обварю, а можливо, просто так і приварю. Повисверлюю отвори на ручки, ну, повставляємо їх, і ручечки також пообварюю. 6 плашкотримачів будуть з ручками вісімками, 3 будуть із десятками. Десятки поки що не нарізав. Ну і також засверлю і наріжу різьбу для гужона, щоб плашку саму зажимати, щоб тримати її. Отже, продовжую. Ну ось так виставив трубочки, тісочки і зверну.
отвір. Два отвори симетрично. Так. Отвори висверлив п'ятеркою сверлом. Нарізаємо різьбу М6. Добре, нарізати різьбу зі смальцем, на жаль, в мене немає, тому трошки мастило. Різьба готова. І так обточу болтик, щоб от так от виглядало, щоб гарно заходило у плашку. Ось так. Так, ну ось ручки приварив. Ось три такі довші. Десятка товщина ручки. Три коротші і ще три маленькі. Отже, буде 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ось так от плашка вставляється. І болтиком загужонюємо її. Ось. Але підібрав інші шайбочки, ну, щоб вони входили от сюди всередину. Ось так от красивіше буде виглядати. Ну і це тут по прихватками поприхвачую. Ось так от. Пізніше в тих, що більші шайби, от М12, я просто розсверлю саму шайбу. На міліметр більше під 13, наприклад. Ось так продовжую. Отже, прихвачую шайбочки, зашліфую і покажу далі, що вийшло. Ось такі от вийшли в мене плашкотримачі. Позаварю ззаду шайбочки. Шайбочки розсверлив. Ну, якщо це М9, тут розсверлено 11-кою. Між шайбочкою і плашечкою давав тонесеньку підкладочку, щоб там була відстань. Ось отак от поприхвачу шайбочки. Ну і коректором написав, яка плашка, яка М10, М8. М12. Ну і ось зробив от таке от кріплення, органайзер повісив. От. З мітчиками я не став,
щось вигадувати, просто поприварював ручки, ну, не нагріваючи сильно, поприварював ручки до них, щоб також можна було швидко достати. Ну і тут написав, щоб можна було швидко достати і працювати. Ось так от зараз ми поскладаємо. Буде завжди зручно, завжди під рукою. Потрібно якусь різьбу прогнати. Швиденько взяв, прогнав. Ну, для нарізання різьб ці плашечки не досить сильно годяться. У мене є хороший старий набір, яким я нарізаю різьби. Також мічики подовжені, ну і короткі. Ну і плюс от плашко і мечко-тримачі. От такий от вийшов девайс. Всім дякую за увагу, бажаю міцного здоров'я і успіхів!